вітаю! Час новин на 12-му каналі. Разом з колегами зібрали актуальну та перевірену інформацію про ситуацію на фронті та події в Волині. З вами у студії Марія Вавренюк і далі розкажемо про таке. У хлопчика з ока стирчав дріт. Як на Волині рятували дитину? У Луцькому центральному парку поставили нові атракціони. Пожежа біля Луцька, гасили сміттєзвалище, загорівся сміттєвоз. Уночі Росія знову атакувала Україну шахедами, випустили 36 безпілотників, всі наші сили ППО знищили. Відомо, що 3 дрони камікадзе збили над Миколаївщиною, 1 над Одещиною. Аж 10 шахедів долетіли до Львівщини, всюди, на щастя, обійшлося без пошкоджень та потерпілих. У Чернівецькій області уламки дрона пошкодили 3 будинки та лінії електропередач. На Дніпропетровщині дрон влучив у приватний будинок, люди вціліли. Всього ж Росія випустила по Україні вже понад 1100 дронів. Наші захисники збили майже 900 іранських безпілотників. Про це розповів президент Зеленський та звернувся до народу Ірану. Просте запитання. А для чого вам бути співучасниками російського терору? Чому ви на стороні держави зла? Світ же бачить, що відбувається. І ви всі в Ірані бачите. Підтримку зла неможливо заперечувати. Хоч ми і навчились збивати більшість ваших дронів-камікадзе, які ви передаєте Росії, але все ж таки є і влучання. Коли іранський дрон вбиває вагітну українську дівчину разом з її чоловіком у них вдома, то для чого це вам, матері і батьки в Ірані? Вибухи цієї ночі чули мешканці Севастополя. Окупаційна влада заявила про роботу ППО. Росіяни нібито зі стрілецької зброї збили 2 безпілотники в районі селища Кача та ще кілька заглушили засобами радіоелектронної боротьби. Про вибухи повідомляли і в окупованому Мелітополі, там було гучно в районі аеродрому. У Москві у приміщенні Міноборони сталася пожежа, причини поки невідомі. Горіло на одному з балконів будівлі, про це написали у Росзмі. Наразі більше деталей невідомо. Ну і тим часом ПВК «Вагнер» покидає Бахмут. Перегрупування окупантів підтвердили і в Міноборони України. Вагнерівців змінюють регулярні підрозділи російської армії. ЗСУ продовжують контролювати околиці міста в районі Літак. Речник східного угруповання ЗСУ Череватий інформує, що за останні 3 доби ворог знизив інтенсивність атак. За цю добу тільки 2 боєзіткнення відбулося, за попередню 3. Але продовжує вражати вогнем наші позиції. 332 рази він бив ствольною та реактивною артилерією по нашим позиціям. Відбувся один авіаналіт. В боєзіткненнях було вбито 87 окупантів, 131 зазнав поранення. Також знищена бойова машина піхота, 7 гармат, 2 МСТА і 5 Д-30, 2 протитанкових ракетних комплекси БПЛА «Орлан-10» та 5 польових складів з боєприпасами. Втрати російських сил у Бахмуті стали центральною темою обговорення в інфопросторі Росії, так стверджують в Інституті вивчення війни. За 9 років війни в Афганістані вся радянська армія втратила близько 15 тисяч вояків, тоді як російські війська лише у Бахмуті – зменшилися на понад 100 тисяч загиблими та пораненими. 1 червня йому мало виповнитися 33 роки. На війні з російськими окупантами загинув 32-річний герой з Дубівської громади Ковельського району. Микола Сахарчук, житель села Секунь, був кулеметником. Пішов з життя у бою за Україну, мужньо виконуючи військовий обов'язок. У Дубівській громаді відсьогодні оголосили триденну жалобу. Ми висловлюємо співчуття родині та побратимам загиблого. Страшна і болюча новина у Колківській громаді. Під час бойового зіткнення загинув житель села Матейки, солдат Анатолій Колошва, 1976 року народження. Останній бій воїн прийняв 22 травня цьогоріч біля села Лиман-1 Куп'янського району на Харківщині. Щирі співчуття рідним та близьким захисника України. У наступному сюжеті історія жінки, яка до 14-го року була сепаратисткою. Майже все своє життя вона була впевненою – без Росії ніяк. Нині пенсіонерці з Донбасу болить не лише доля України, а й доля її дитини, сина якого в будь-який момент можуть відправити вбивати українців.
Я була сепаратистка до 14-го року. Про життя до 14-го переселенка з Донбасу розповідає лише ридаючи. Вона з міста Миколаївка Краматорського району на Донеччині. Це за 20 кілометрів від Слов'янська. Знаєте, літить самоліт гружений, слишно, істребітель гружений бомбами. А тобі слишно, по воздуху вже знаєш, що це істребітель. Він пролітає мимо твоєго міста і за кілька минут там бобух бомби. І земля дрожить. Знаєте, земля дрожить, це як живе существо, вона як прав, як плаче, як просить. Не бомбіть мене, за що? До 14-го року усі мешканці Донбасу, каже жінка, були переконані, що Україні вони не потрібні. Нам всю життя внушали, що ми більше залежимо від Росії. Та події 14-го дали зрозуміти істину багатьом, от тільки, на жаль, не всім. У нас з міста багато посадили на 5 років за сепаратизм, який потім ми в 14-му році зрозуміли, що це. Що нам зовсім не то внушали, що родину треба любити, яка вона не є, ту ж саму Україну. Над її містом не висів прапор Донецької Народної Республіки. Бойовиків так званих ДНР, ЛНР у Миколаївці не було, каже. Мер не пустив. Мера нашого, видиш, ополченці забрали, або русські, або хто вони тоді були, ДНР. І заставляли окопи рити, мера міста. У нього там случився інфаркт. У Миколаївці жінка жила в трикімнатній квартирі. До пенсії працювала в торгівлі, а згодом влаштувалася техпрацівницею у місцеву школу. Я проживала з сім'єю. Мама, муж, двоє дітей. Муж умер, мама умерла, діти виросли, пороз'їжджалися. Донька переїхала у Харків, а коли почалась повномасштабна війна, знайшла прихисток за кордоном. А от син жінки... З сином сложно. Він живе в Росії, в Білгороді. Він їздив на заробітки в Росії, там знайшов собі дівчинку, на якій женився. Зараз там проживають. Зараз у нас складні з ним відносини. Ну як, відносини нормальні, але про політику ми взагалі не розмовляємо з ним. Розмови з сином після початку повномасштабної війни, певнить пенсіонерка, стали зовсім іншими. Дзвоню, а у нього голос дрожить. Він боїться щось сказати. І він говорить, мама, об цьому не говори, мама, об цьому не говори. Син, каже жінка, міг би повернутися в Україну, втім сім'ю із дітьми покинути не може. Ми зацепилися за війну, він говорить, мама, я, понятно, не пойду своїх убивати, я не пойду своїх убивати, якщо мені дадуть і заставлять, я краще себе застрелю. До війська чоловік, каже жінка, не годиться, має проблеми зі здоров'ям. Але знаючи, що Путіну байдуже, кого відправляти на смерть в Україну, боїться. Я не знаю, що далі з ним буде. Не дай Бог його призовуть в ту русську армію. Говорю, краще садись тоді в тюрму. Там теж люди сидять. І з сином я не знаю, що я, коли дзвоню йому, його голос дрожить. Нині донеччанка живе на Волині. Жінці надали прихисток будинку, який облаштували для внутрішньо переміщених осіб. Сюди приїхала, коли котрась із чергових ракет мало не зруйнувала її домівку. Анастасія Качина, В'ячеслав Білов, 12 канал. У селі Підгайці Луцького району горить сміттєвоз. Таке повідомлення отримали рятувальники вчора вранці. Горіло в контейнері для відходів вантажного сміттєвоза. Пожежу оперативно ліквідували. Як повідомили у ДСНС, горіння могли спричинити сигарета, полум'я сірника чи запальнички. Нагадаю, вчора також горіло сміттєзвалище неподалік Луцька. Пожежу гасили майже 2 години. Шматок дрота з батога потрапив в око. Це сталося із юним волинянином. Рідні вдома зробили невдалу спробу самостійно витягнути дріт, що лише ускладнило ситуацію. На щастя, хлопчика успішно прооперували у Волинській дитячій лікарні. Зір відновили на 100%. Медики наголошують, якщо бачите стороннє тіло в оці, не намагайтеся самостійно його видалити. Це дуже небезпечно, адже може призвести до додаткової травматизації та занесення інфекції.
Максимум, що можна зробити самостійно – вимити стороннє тіло з ока. Якщо це не вдається, накласти пов'язку на око і доправити пацієнта у лікарню. Зарядись енергією перемоги, підтримай ЗСУ. Рівненська атомна електростанція невдовзі відсвяткує 50-річчя. З нагоди свята відбудеться чимало мистецьких та спортивних благодійних заходів, долучитись до яких може абсолютно кожен. Та атомники хочуть не лише відсвяткувати ювілей, а й зібрати якнайбільше грошей для Збройних сил України. З перших днів повномасштабної війни увесь колектив Рівненської атомної електростанції згуртувався у волонтерстві заради перемоги України. Атомники, зокрема, організовують та реалізовують низку проєктів на підтримку захисників ЗСУ. Нині готуються до нового благодійного заходу «Енергія перемоги», приуроченого 50-річчю атомної станції. Відбуватиметься він впродовж 3 днів з 26 по 28 травня. Головна мета – збір коштів на підтримку військовослужбовців ЗСУ. У заходах зможе взяти участь кожен охочий. В перший день благодійного заходу «Енергія перемоги» на прилеглій території Палацу культури пройде благодійна ярмарка продаж сувенірів та виробів з національною символікою та символікою РАЕС. О 14-й годині ця ярмарка відбуватиметься. Люди мають змогу не тільки побувати на цій ярмарці, а зайти в Палац культури фоє першого поверху, де вони побачать виставку «Віхи становлення РАЕС». О 15-й годині буде урочиста церемонія нагородження. В цій урочистій церемонії нагородження прийматимуть участь колективи Палацу культури із своїми новими номерами. По закінченні церемонії нагородження на східцях Палацу культури гратиме народний аматорський естрадно-духовий оркестр «Енергія Полісся». Наступного дня, 27 травня, благодійний захід проходитиме на стадіоні «Ізотоп». Мешканці міста та його гості зможуть стати учасниками та глядачами мистецьких майстер-класів викладачів та показових виступів вихованців Палацу культури РАЕС. Захід розпочинатиме перформанс хореографічних колективів Палацу культури. Паралельно розпочинатимуть свою роботу майстер-класи, де буде навчено дітей, батьків, дорослих, всіх учасників, які мають бажання, виготовляти своїми руками різних сувенірних виробів. Окрім майстер-класів, творча команда Палацу культури РАЕС підготувала для гостей заходу і багато інших цікавинок. Також на спорткомплексі «Ізотоп» відбудеться першість легкої атлетики, турнір з футболу, проходитимуть майстер-класи та показові виступи вихованців КАДІ США з футболу, боксу, греко-римської боротьби, тенісу. У заходах приймуть участь вихованці спортивної школи, весь спортивний актив і міста також. Планується провести відкриті заняття спортивної школи. Це з кікбоксингу, боксу, важкої атлетики, легкої атлетики, тенісу. Відбудеться і пляжний футбол, показові заняття з кульової стрільби. В цьому заході приймуть участь також і пожежники, наша частина, і міська, і військова частина. Вони також продемонструють техніку, певні прийоми. Серед запланованого і майстер-клас плетіння маскувальних сіток, які щодня виготовляють для військових волонтери, активісти міста та працівники Рівненської АЕС. Також у межах благодійного заходу «Енергія перемоги» відбудеться велозаїзд на Біле озеро. Спортивний івент запланований на 28 травня, старт о 10-й годині. Реєстрація розпочнеться о 9-й. Учасникам потрібно буде подолати дистанцію 24 кілометри. Після змагань усі зможуть насолодитися природою Білого озера, спілкуватися та скуштувати рибної юшки. Долучайтесь, це приблизить нашу перемогу, ми допоможемо нашим хлопцям, кожен внесе свій внесок і зробиться велика справа. Закликаємо всіх мешканців нашого міста долучитися до чергової благодійної акції, бо разом ми сила. Війна принесла нові виклики, які щодня випробовують український народ. Але спільними зусиллями ми здобудемо перемогу, повернемо незалежність та мирне небо. Тому активна робота в тилу вкрай необхідна для наших захисників. І саме завдяки благодійним заходам і нашій згуртованості світла мрія українців здійсниться. Тож творімо нашу історію разом і з вірою в Збройні Сили України наближаємо нашу перемогу.
Луцький центральний парк повернули частину оновлених атракціонів. Вони вже відкриті для лучан та гостей міста. Йдеться про лабіринт дитячий, велику і маленьку ланцюгову карусель, паровозик, пожежну машину, автодром та ще кілька каруселей. Щодо цін, то вони стартують від 70 гривень, але для учасників бойових дій зробили знижку – 50%. Для прикладу, катання на новеньких машинках оновленого автодрому коштує 100 гривень. Нагадаю, легендарні каруселі, яким не один десяток років, у Луцькому парку розібрали в березні цього року. Їх відправили на реставрацію. Повернути атракціони на територію парку розваг обіцяли до початку літнього сезону. На цьому все. Залишайтеся з нами та, як завжди, отримуйте актуальну та перевірену інформацію. Бережіть себе та підтримуйте Збройні Сили України. Разом переможемо і зустрінемось уже о 19:00.